Вітаю, дорогі глядачі! Співак, репер та хітмейкер Давид Голубенко у студії нашого телеканалу. Вітаю вас! Вітаю! Чому ви вирішили займатися музикою? Музикою, напевно, не знаю, це якийсь поклик душі, так скажімо, гарно. Тому що, насправді, ще зовсім з маличку почав цікавитися музикою, ходив в музичну школу. Потім вже почалась така цікавість розвиватися якраз до створення чогось свого і почав писати пісні. А у якому жанрі працюєте? Переважно, напевно, поп-жанр. Зараз у всіх моїх релізах переважає саме цей жанр. А чому саме такий жанр обрали? Не знаю. Я його не обирав, він якось так само виходить. В принципі, не притримуюся когось конкретного жанру в своїй творчості. Те, що в мене там на душі, те, що яка є ідея, я це реалізовую. І виходить ось так переважно. Чи змінилось ваше коло оточення після того, як почали професійно займатися музикою? Так, насправді дуже сильно навіть, тому що... і це дуже круто, тому що я вважаю, що так і має бути, тому що якраз коло оточення дуже сильно впливає на... твій розвиток безпосередньо в будь-якій сфері. І в цьому випадку так само дуже багато знайомств з артистами, там, з колегами, так скажімо, з крутими саунд-продюсерами, кліпмейкерами і так і інше. Розкажіть про перший записаний трек. Перший записаний трек – це, напевно, мій трек «Знову». Я його записував вдома, як і зараз, в принципі, переважно всі свої пісні. Аранжування, запис я робив вдома, зводив також сам, в цих навушниках, до речі. Ось. Це було десь ввечері в такій обстановці, коли я не очікував, що це буде якась робота, яка якийсь обсяг великий отримає, але сталося так, як я не очікував. А чи пам'ятаєте свій перший виступ? Які були емоції? Пригадайте ті відчуття. Перший виступ, пам'ятаю, це було, взагалі зі своїм, з виступами на сцені я знайомий, знову ж таки, з маличку ще, коли ходив в музичну школу, дуже часто там, і просто від школи виступав десь, але зі своїми треками. Вперше я виступив на концерті сольному мого друга Яктака, і було переживання, звісно, тому що я тоді ще не знав, там, а що говорити взагалі, як люди сприймуть, чи знають вони, в принципі, хто я там такий. Але все пройшло дуже круто, я пам'ятаю, і такий адреналін дав про себе знати, потім дуже емоції були задоволені. А якщо говорити про ваш перший сольний тур, скільки міст він охопив? Тур був, здається, на... 9 міст. Ось, на 9 міст. Зараз продовжується ще і додаються. А як проходила підготовка? Підготовка проходила переважно вдома в себе. Я робив підготовку, співав. Або там на вокальній студії, якщо це стосується якраз вокальної підготовки. А взагалі у мене на виступах є такі елементи лайв-шоу, коли я прямо перед глядачами створюю кілька своїх пісень. З нуля, разом з інструменталом, і саме до цього я готувався. Доволі довгий час, відповідально до цього поставився, в себе вдома купив там всю апаратуру, що була потрібна. Я знаю, як ти хочеш побачити очі, не видаляєш номер і фото зі мною, та навіть комісар, подумки з тобою. З вами працює велика команда, розкажіть про неї. Та команда насправді не дуже велика. Це менеджер, директор мій. І, напевно, це все. В принципі, знімальна команда зараз у нас така вже побільшала трохи. Це також спочатку ми починали лише з моїм знайомим там, режисером з Вінниці. Потім він підключив також свого знайомого, який знається на фотографії більше. Але він допомагав нам на зйомках. І так далі всі запрошували своїх якихось хороших знайомих, які розуміють щось в зйомках. І зараз побільшало людей. Напевно, десь людей 12 у нас є, які ми всі дружимо, круто спілкуємось і знімаємо нові роботи. Ви пишете текст до своїх пісень. Що вас надихає?
Та все, що може бути, все, що навколо мене. В життя переважно це якісь особисті ситуації, переживання, думки. В моїх піснях можна знайти паралель, напевно, з моїм життям переважно. Ось, в принципі, надихнути може будь-що. Переважно це ситуації з життя. А розкажіть, будь ласка, про конкретний трек. Наприклад, мій альбом «Сентиментальність», там взагалі описана така хронологія, навіть якась історія про ліричного героя, і там можна зрозуміти дуже добре, мені здається, якщо послухати повністю, там почитати текст, можна зрозуміти все, що я хотів донести. Розкажіть про кліпмейкерство у Вінниці. Як проходять зйомки? Які кліпи вже вдалося зняти у нашому місті? Кліпи ми знімали, напевно, вже більше 12-ти. Або, ну, я не знаю, я зараз так сказав, плюс-мінус. Але більшість, які в мене зараз на Ютубі, це якраз зняті в Вінниці. І, в принципі, ми як знімали перші кліпи, так і зараз трошки ростемо, розвиваємося разом зі своєю цією командою, про яку я казав. Якісь нові локації знаходимо прикольні. У Вінниці, виявляється, їх більше, ніж ми уявляли. Ось. Нові ідеї приходять, і це дуже круто, що все ж таки справді у Вінниці можна показати місто наше з таких різних сторін. Я пройду, ти тільки впусти, бачу твої сліди, не знайшов, куди йти, ти рада. Розкажіть про концерт у Вінниці. У Вінниці було дуже круто, дуже так по-домашньому, тому що я там зустрів багато своїх знайомих якихось там зі школи, навіть вчителів. Це було дуже приємно, що справді мої друзі, знайомі, вони підтримують, вони слідкують за творчістю. Ну і, звісно ж, в принципі, мої слухачі, які знаходяться у Вінниці, було багато людей. Всі співали, всі круто провели час, багато хто подякував за емоції, і це дуже цінно. А як проходить підготовка до виходу треку? Підготовка, зазвичай, це якраз зараз у нас кліп майже готовий. Ми підготуємо ще там всі деталі, які будуть потрібні, обкладинки, ось це все. Ідею по якомусь просуванню. І далі о 12:00 у себе в Інстаграмі я розкажу про це своїм підписникам. Тік-токи, ось це все. Все буде. І на завершення, коли шанувальникам чекати нові хіти та наступний тур? Нові хіти, новий трек вийде, я не знаю точно, коли вийде ця програма, але 14 липня, 14 липня в мене вийде новий реліз, «Залишся зі мною» називається, тому слухайте, якщо цікаво, а має бути цікаво. Це дуже класна пісня. Ось ми знімали уже в Києві кліп, тому також можна буде переглянути. А тур продовжується з 20-х чисел також липня. Продовжується мій тур по різних областях і по основних містах країни. Дякую, що завітали до нас. Бажаю вам натхнення для нових треків та ідей для нових кліпів. Дякую. Глядачам нагадаю, у нас у студії співак, репер та хітмейкер Давид Голубенко. До нових зустрічей!